Про дипломацію і дипломатичний контекст продовжимо далі говорити. Просто зараз з нами на прямому зв'язку Марина Асмолова, наша колега, яка поспілкується з радником керівника Офісу Президента України Михайлом Подоляком. Марино, вітаємо тебе і передаємо слово. Колеги, вітаю. Зараз поруч зі мною знаходиться радник голови Офісу Президента та член української делегації у перемовинах з Росією Михайло Подоляк. І от з ним зараз будемо говорити про усе важливе. Михайле, я би хотіла почати з теми Давосу. Зараз триває економічний форум цей. І хотіла би почати з вашого твіту. Ви на днях написали про те, що у кулуарах цього форуму зараз іде така тенденція до того, що всі хочуть вже припинення вогню, щоб йшли ми на перемовини з Росією, ймовірно, з якимись поступками. І це зараз такі дзвіночки від світу і від Європи про те, що ось ця війна вже набридає світу. І як ви ставитесь до того, що, от, до прикладу, днями у КМІСі було таке опитування, і понад 80% українців категорично проти жодних територіальних поступок, щоб швидше закінчити цю війну. Нас цікавить, як на це все дивиться Офіс Президента? Ну, по-перше, давайте так, війна йде в Україні, і вирішувати буде суспільство українське, тільки Україна. Тобто всі інші можуть нам щось радити чи не радити, але вирішувати буде тільки українське суспільство. Це перше і головне. Друге, я б не сказав, що це позиція європейських країн, чи позиція там Сполучених Штатів, чи ще когось. Да? Окремі персонажі про це говорять, я маю на увазі про припинення вогню як концепція, да? Про те, що давайте заморозимо конфлікт і тому подібне, але я хочу сказати, що Росія починає працювати на глобальних ринках, тобто вони були в шоці, так само, як були в шоці всі європейці і американці. Вони ж всі думали, що ми за 3 дні станемо на коліна. Да, ну ми точно стали на коліна, безумовно, це ж Україна. Україна не те, що на коліна не стане, вона поставить когось іншого на коліна, але це ще, ну, трошки треба почекати світу, щоб це зрозуміти. Друге, ми повертаємось до другого, да, і Росія починає витрачати зараз великі кошти для того, щоб її оце проросійське лобі починало якісь там оці тренди, давайте ми там перемир'я. Що таке припинення вогню зараз? Це, тобто, це має бути лінія розмежування там, де сьогодні стоять російські війська. Тобто Херсонська, Запорізька область, Луганська, Донецька. Да? Тобто, по-перше, це, ну як це наша територія. На цих територіях люди довели, що вони абсолютно не переварюють російський світ, ну тобто русський мір. Друге, вони сказали, що вони чекають, поки їх звільнять. Тобто ми їх маємо кинути. Маємо зараз сказати, давайте публічно скажемо, ну тут наші німецькі, чи там французькі, чи іспанські, чи італійські друзі хочуть, щоб ми вас там залишили під російською окупацією. Ви готові на це піти? Що вони нам скажуть, ну, друзі, так, ми не хочемо бути, як в Криму, і тим більше ми не хочемо бути, як в Донецьку і Луганську. Да? Тобто ми не хочемо жити в цьому дуже руйнівному російському світі. Да? І нарешті ключове. А хто вам сказав, що якщо ми сьогодні припинимо вогонь, то війна не почнеться через рік? Вона почнеться. Чому? Тому що Росія, яка не програє, вона буде знову ж таки жевріти в своїх оцих шовіністичних настроях, да? Реваншистських вже настроях, тому що ми ж їх принизили. Вони ж сказали, за 3 дні ми станемо на коліна, а в нас вже сьогодні 3 місяці, ми не стоїмо на коліна. Не те, що не стоїмо, ми хочемо їх поставити на коліна. То вони до нас через рік прийдуть і скажуть, дивіться, ви нас принизили перед всіми світом, а ми ж друга армія світу. То давайте ми ще раз вас будемо бомбардувати крилатими ракетами. Вони накопичать ресурсів для того, щоб це з нами зробити. Ми готові на це? Ну давайте подумаємо, ми точно не готові. Що стосується світу, у нас є великий президент, який точно пояснює всім, що і як має бути в Україні для того, щоб війна закінчилась. І ця війна має закінчитись тільки на умовах України. Ніякої Російської Федерації, ніякої заморозки конфлікту, ніяких там припинень вогню, да? І залишати російські війська там, де вони сьогодні, точно ніхто нам не дозволить. Ні нам, ні будь-кому іншому. І навіть Європа може про це говорити, але хай вона про це говорить, тільки дає нам своєчасну зброю, тільки приймає санкційні 6-7 пакет і тільки дає нам гуманітарну допомогу. Тому що, чому? Тому що ми маленька країна без експансіоністських намірів, Російська Федерація – це велика країна, яка хоче всіх вбивати. Ну, от ви заговорили вже про санкції, про 6-й санкційний список, кажуть, що він буде ще потужнішим, ще жорсткішим. Як у нас зараз просувається? Ми знаємо позицію Угорщини. На якому шляху ми зараз? Немає різниці позиція окремих держав. Чому? Тому що є концептуальна проукраїнська позиція в Європі.
Все, крапка. Чому? Тому що Росія довела своїм способом ведення війни, що це є нецивілізаційна держава, яка порушує будь-які правила, які прийняті в гуманістичному світі, до якого відноситься Європа. Тому я розумію окремі країни. Окремі країни, що вони роблять? Вони хочуть якийсь зиск отримати від цієї ситуації. Тобто знизити для себе там собівартість чогось, там якихось продуктів, чи отримати додаткові там якісь ресурси і таке інше. Тобто вони торгуються. Це не тільки Угорщина, це багато країн. Вони використовують, ну це ж цинічний світ, давайте так, ми ж маємо це розуміти. Цинічний світ, він такий, але все це не має ніякого значення з точки зору цінностей. Всі підтримують Україну. Це вже зрозуміло. Весь цивілізаційний світ підтримує Україну. Тому для нас принципово, щоб шостий пакет санкцій, який входить пряме, непряме енергетичне ембарго, щоб він був в дії. Що таке в дії? Дивіться, сьогодні вже багато кораблів з російською нафтою стоїть без можливості зайти в будь-які інші порти. Все. Ми хочемо, щоб всі російські порти, всі російські кораблі не могли зайти в будь-який порт. Для чого? Тому що сьогодні ключовий дохід, який Російська Федерація отримує, це дохід саме від нафтових контрактів. Це кожен день ми маємо мільйон, два, три, 10 мільйонів доларів, які отримує російська армія, яка потім в нас тут воює, бомбардує нас і так далі. Тому в будь-якому випадку шостий пакет буде працювати, сьомий пакет буде на підході, сьомий пакет буде мати змогу заблокувати, я так розумію, всі банки російські, включаючи Сбербанк, Газпромбанк, через які сьогодні йдуть розрахунки. Ми хочемо, щоб Російська Федерація була, вони ж про це самі мріють, правильно? Вони ж кажуть, що для них не існує ніякого цивілізованого світу. Вони хочуть жити за залізним занавесом. Так зробіть їм цей занавес. Ну хочуть люди жити в таборі. Ну хай живуть. Чому ми їм заважаємо? Ну хочуть вони від всього цивілізованого світу відділитись. Так, давайте дамо їм таку можливість. Що для цього треба? Заборонити їм можливість торгувати на світових глобальних ринках. Тоді в них не буде грошей, тоді вони зможуть оплачувати всі свої там забаганки. Все. Ну, дуже простий підхід. Ви є членом нашої української делегації на цих перемовинах. Зараз в якій стадії цей процес? Кремль, ми чуємо, постійно говорить, що ми готові, мовляв, продовжувати діалог. Що, безумовно, що нам би було прийнятно, щоб ми продовжували з ними розмову? По-перше, Кремль безумовно готовий. Вони про це говорять. Чому? Тому що зараз почалась кампанія. А давайте заморозимо конфлікт. Безумовно, вони хочуть переговори. Чому? Тому що на фоні припинення вогню і заморозки конфлікту, безумовно, вони будуть в виграшній позиції. Правильно? Чому? Тому що вони стоять на нашій території. Ми ж хочемо, щоб вони адекватно сприймали цей світ. Дивіться, ви 3 місяці воюєте в нашій країні. Ви будете воювати ще 3 місяці, допоки ви не втратите максимальну кількість своїх людей, допоки ваша країна не почне говорити, дивіться, ми втратили 30 тисяч, 50, 100 тисяч, скільки маємо витрати для того, щоб Україна довела, що є Україна, потужна держава, є якась маленька країна під назвою Російська Федерація, яка все ще мріє здолати Україну. Ми хочемо, щоб вони хочуть, певно, так, щоб було добре, буде так. Але на самій справі переговорний процес може бути розблокований з двох причин. Перша, коли президент України скаже, що дивіться, от у вас є дорожня карта, в якій ми не розуміємо, на яку де позицію можемо отримати. І друге, це коли Російська Федерація, політична еліта, перш за все Російської Федерації, почне адекватно себе сприймати. Я до чого це кажу? Дивіться, зараз це дуже феномен є. Це мало хто розуміє, але дуже такий потужний феномен. Це в світі вперше було, коли пропаганда діє не на суспільство, а на політичну еліту. Тобто вони самі себе цією пропагандою завели в дуже потужну яму, з якої вони вибратись не можуть. Ну, я такого ще не бачив. І я думаю, що в світі цей феномен буде в політологічних підручниках потім вивчатись, як можна було своєю ж пропагандою так світ собі скривити, да, щоб не розуміти, що в ньому відбувається. Так ось, коли вони почнуть адекватно сприймати цей світ, да, коли вони нарешті почнуть дивитись на себе не так, як вони в пропаганді говорять, а так, як є на самій справі. Вони що постійно зараз? У нас все йде по плану. Ми ж, от, смотрите, з вами вже 3 місяці воюємо, це все ідеально. Ну, безумовно, давайте, добре, ми так теж вважаємо. Тільки ми зараз вважаємо, що ви ще недостатньо руйнуєте свою інфраструктуру. От як ви почнете її руйнувати так, щоб у вас були панічні настрої вже в Російській Федерації, тоді, певно, це все буде йти по плану. І тоді ви, певно, сядете за стол переговорів і будете вже сприймати слова іншої сторони адекватно. Сьогодні вони не дуже адекватно це все сприймають. Ви, певно, бачили новину буквально от декілька годин, хвилин тому. Орбан оголосив в Угорщині надзвичайний стан через війну в Україні. Як ви думаєте, чим зумовлене таке рішення?
Ну, це піар-позиція уряду Угорщини. І такі позиції постійно, вони ж спілкуються, там, певно, в них є лобі російське, ми ж розуміємо, є певний контакт з Російською Федерацією. Вони зараз починають відпрацьовувати програму максимальної кількості інформаційних приводів, які були б не на руку Україні, там, чи єдності європейської проукраїнської, да? А певним чином би оце все створювали інформаційні приводи, які дозволяли б сказати, дивіться, в Угорщині є проблеми, дивіться, ще в якійсь країні є проблеми, дивіться, на Чорноморському, в Чорноморській акваторії є проблеми. Є проблеми в нас же з чим? З продовольчою безпекою в світі. Правильно? Зараз ООН, яка має певні позиції з точки зору того, що таке Україна, що таке Росія, да? Зараз ООН нам каже, дивіться, в нас же проблеми є, країни будуть голодувати, так давайте якось допоможемо. Да? І так, да. А як треба допомогти? Да. А як треба... А як треба допомогти світу позбавитись продовольчої загрози, да? Ну, голоду? Загрози. Так давайте ж тоді припинимо знову ж таки вогонь, зупинимось там, де ми є, і дамо можливість зерно українське там транспортувати кудись. Давайте це зробимо, тільки давайте це зробимо без припинення вогню, а давайте це зробимо, коли Російська Федерація піде геть. Ну, куди там ходить постійно російський кораблік, да? Хай вони туди йдуть собі. А ми будемо тоді транспортувати все, що треба світу. Чому? Тому що ми, на відміну від Російської Федерації, свої зобов'язання виконуємо в повному обсязі. І це ключове, що треба розуміти про Україну і Росію. У нас різниця принципова. Ми завжди виконуємо все, що на себе беремо. Російська Федерація завжди щось бере і після цього хоче взяти пістолет до руки і приставити до скроні там когось.